До уваги водіїв вантажівок. З 1 червня рух державними дорогами у спеку, а саме понад плюс 28 градусів за Цельсієм, заборонено. Такі обмеження руху великовагових транспортних засобів у денну пору щороку вводяться на початку літнього сезону задля збереження автомобільних доріг загального користування. Ми розробляємо комплексні заходи по відпрацюванню великогабаритного транспорту. Відповідно, в нас в області є 12 сертифікованих майданчиків, де ми маємо зважувати вантажні перевезення. Відповідно, зараз буде діяти час, обмежений час. Ми повинні спільно з іншими правоохоронними органами дуже пильно стежити за дорогами. Заборона стосується транспортних засобів фактичною масою понад 24 тони і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Винятком є вантажівки, які здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Виявляємо, практично близько, наша статистика, 40% всіх перегрузів йдуть з перевищенням вагових норм. Також в області зараз, як ви, можливо, бачили, не бачили, в сторону Рогатина встановлена так звана система ВІМ, це зважування в русі. Відповідно, це виключає людський фактор, тобто наших інспекторів, як немає, проїжджає фура, є датчики, відеокамери, фіксує номерні знаки. Це передається в центр обробки інформації, відповідно, листи щастя потрапляють до перевізників. Водії зобов'язані перечекати спекотний період на майданчиках для тимчасової стоянки транспортних засобів у смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Відшукати місце відстоювання вздовж державних доріг можна за вказівниками або скориставшись Google-мапою від служби автомобільних доріг в області. Відповідальність згідно статті 60 Закону України про автомобільний транспорт є абзаци 14, 15, 16. Відповідно, якщо до 5%, це є 8,5 тисяч, поверх 10% – 17 тисяч, і більше 20% – це є 34 тисячі. Плюс євроштрафи, також вони існують. Є формула розрахунку з точки А в точку Б, коли рухається транспортний засіб. Нагадаємо, обмеження руху великовагових транспортних засобів триває з 1 червня до 1 вересня. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».